Гучні звинувачення. В офісі Генпрокурора підписали підозри в державній зраді двом народним депутатам від опозиційної платформи «За життя» – голові політради Віктору Медведчуку та нардепу Тарасу Козаку. Деталі генпрокурор Ірина Венедиктова та голова СБУ Іван Баканов оприлюднили на брифінгу. Парламентарям закидають підрив економічної безпеки, передачу секретної інформації. За даними слідства, політики начебто передали Росії морське газове родовище у Криму та планували вербувати українських мігрантів у Федерацію. Всі документи, які підготовлені, всі матеріали, що покладені в кримінальне провадження, мають і будуть мати певні юридичні наслідки. На цьому досудове розслідування не закінчено. Окрім цього кримінального провадження, ми маємо і процесуальне керівництво іншими кримінальними провадженнями, які вносились в ЄРДР як за заявами журналістів, активістів, так і по фактам, які правоохоронці знаходили самостійно. Самі підозри Медведчуку та Козаку поки що не вручили, про це заявив голова Служби безпеки Іван Баканов. Але сьогодні працівники СБУ провели обшуки у будинку та офісі Віктора Медведчука. Там були присутні і народні депутати від опозиційної платформи «За життя». Це ще раз говорить про те, що справа політично замовлена проти лідера нашої політичної сили Медведчука Віктора Володимировича за його принципову позицію щодо оцінки дій теперішньої української влади. Ми чітко знаємо, про що говорив Віктор Володимирович і про що заявляла наша політична сила. Це і по питанню встановлення миру на Донбасі, і припинення бойових дій, це по питанню підвищення тарифів. В опозиційній платформі «За життя» оголошені підозри та обшуки вважають політичними репресіями. В оприлюдненій на сайті партії заяві опозиціонери називають дії влади беззаконням, розправою та помстою за народну підтримку. Адже, незважаючи на тиск та погрози, партія продовжує свою активну політичну діяльність. Тож, у цій політичній силі готові, я цитую, за таких умов звернутися до українського народу для того, щоб вжити всіх необхідних заходів і обмежити свавілля та переслідування інакодумців.